Жена на одну минуту задержалась, и она выжила благодаря этому. Она осталась в кардиологическом отделении, она не успела выйти. И она больше не видела своего мужа. Муж сгорел. Он сгорел, он испарился. И юридически невозможно доказать, что он умер, и он именно был здесь. И таких людей 40 по городу, которые просто сгорели. That turned them into dust. What about people? Такий жах. Нас у сусідньому домі приютили люди. Дай Бог їм здоров'я. І ми місяць жили там. Пройдіть прямо. Ми маємо звикнути жити от такій ситуації і бути готовими дати відсіч будь-якої миті. Тоді не буде бажання знову нападати. Тут були приватні будинки, тут не було жодного військового. Сюди прилітали, ви бачите, знову ж таки, які воронки. Це дуже, дуже потужні авіаційні бомби. Сюди майже два тижні щодня, щогодини гасила російська артилерія. І, ну ви бачите, це ще одне свідчення того, що ворог виключно по цивільній інфраструктурі стріляв.